Цими вихідними на Тернопільщині гостювали спортсмени з Іспанії. У рамках проекту «Зірковий путівник», який започаткувала громадська організація «Фундація зірок світового футболу «Діти», наше місто відвідали екс-гравець футбольного клубу «Реал Мадрид» Давид Аганзо та генеральний секретар Асоціації футболістів Іспанії Хесус Барбаділа. Вони опікуються дітьми, їздять по всьому світу, проводять різні соціальні проекти. І на сьогоднішній час ми приїхали в Тернопіль по нашому проханню для того, щоб допомогти в Тернополі паралельно там з владою розвивати наш футбол, масовий футбол. В Україні, до слова, спортсмени вперше. Мета нашого приїзду у Тернопіль – виховання дітей. Виховання не тільки у спортивному значенні, а взагалі – прививати їм кращі людські якості. Найвища наша мета – виховувати у дітях дружбу, повагу, солідарність. Я радий, що маю таку можливість – підтримувати в цьому асоціацію. Це складна робота, бо не кожен з дітей в майбутньому стане професійним футболістом. Якщо комусь вдасться дійти до вершини футбольної майстерності, ми будемо дуже щасливі. Міський голова Тернополя Сергій Надал стверджує, у нашому місті футбол – один із найбільш масових видів спорту. Дуже багато дітей займаються з футболом в дитячо-юнацьких спортивних школах, дуже багато дітей займаються аматорським футболом. Для цього ми намагаємося кожного року створювати нові спортивні майданчики, нові футбольні поля. Для нас є дуже важливим візит наших гостей, тому що вони, крім того, що проведуть майстер-класи для дітей, крім того, що вони допоможуть якимось чином матеріальною формою, там, футбольними м'ячами, будь-чим іншим, крім того, вони можуть передати свій досвід, як займатися дітьми, як організовувати дітей. І ми також чекаємо від них їхнього досвіду, допомоги в плані організації роботи футбольного клубу «Тернопіль». В рамках візиту поспілкувалися футболісти із місцевими дітлахами. Мені сподобалося, мені дали автографи. Футболі мені цікаво грати, тому що я забуваю голи, і мені це приносить радість. Я маю фотографії з ними, вони показали декілька майстер-класів. Я люблю футбол, я брала в проєкті, футбольному проєкті участь. Ще однією метою візиту футболістів є залучення до розвитку спортивної інфраструктури Тернополя іспанських спонсорів. Наразі ж на місці, де у майбутньому планують звести так звану вуличну академію, заклали символічну капсулу. Коли на скіз роботи почнуться, вони готові допомогти заложити стадіон 42/22, такий з штучним покриттям, з трибуною одної з огорожею. І тут на тому місці, де йшла боротьба за екоготель, вони готові допомогти щось зробити для дітей. Тобто ми їм запропонували проект академії, вуличної академії. Тобто 60% хотіли з дівчат-футболісток, 40% гандболісток. Так як вже готовий проект, просто зробити всередині перепланування, щоб з готелю на такий більш простіший варіант. Насамперед, розповідає Ярослав Несторович, робитимуть футбольний майданчик, решту згодом. Діти з районів зможуть проживати на території академії. Попередньо розраховують, що місця буде на 40-45 осіб. Бюджетні кошти залучати не планують, розраховують на іспанських і українських спонсорів.